Ірина, мама маленької Лізи, яка загинула 14 липня під час ракетного удару по Вінниці, досі пам'ятає трагічний день до подробиць. Тоді вона з донькою поверталася із занять з логопедом. Вони, як і інші, уявити не могли, що за кілька хвилин російські ракети зламають і обірвуть життя мирних людей. Я встала, я взагалі не відчувала болю, я нічого не відчувала. Я думала, що нічого не сталося, просто був шоковий стан. Я ще бігала, просила когось на допомогу, хоча в мене була зламана нога, я не знаю, як я тоді бігала. Тільки потім я вже зрозуміла, що сталося. Коли сіла біля візочку, я вже не змогла дихати і вже побачила, що сталося, і тоді вже все, мені стало погано. Того дня ворожі ракети забрали життя 29 людей. Вшанувати пам'ять жертв теракту напередодні другої річниці зібралися вінничани. На площі Перемоги молодь розклала взуття та, стоячи з плакатами та димовими шашками, розповідала про наслідки злочинних дій окупантів. В пам'ять наших вінничан і також пам'ять всіх жертв терору саме на Україні. Сьогодні в нас взяли участь і молодь, молодіжна рада, і студенти Харківського національного університету внутрішніх справ і курсанти Національного університету Національної гвардії України, пересічні громадяни і всі ті, хто сьогодні з нами вирішили вшанувати пам'ять жертв терору. Учасники флешмобу пам'яті поклали квіти та іграшки до меморіалу. 14 липня у Вінницькій громаді оголошено Днем жалоби в пам'ять про загиблих від російських ракетних ударів по цивільних об'єктах. Діана Волошнюк, Світлана Рогозіна. Новини за день. Телеканал «Віта».